Всім привіт! Сьогодні ми будемо розповідати про печінку. А саме її розвиток, зовнішню та внутрішню будову, топографію, кровопостачання, інервацію, патологію та цікаві факти. Тож почнемо ми з топографії печінки. Печінка гепар, вона є найбільшою травною залозою в людини. Вона має червоно-бурий колір, м'яку консистенцію, розташовується в верхній переважній правій частині черевної порожнини під діафрагму. Печінка, вона має ширину 26-30 см, відповідно довжина правої частки це 20-22 см, а довжина лівої частки сягає близько 15 см. Маса розв'язку людини в печінці в середньому буде досягати до 1,5 кг. Печінка, вона буде брати участь в обміні білків, вуглеводів, жирів, вітамінів та інших речовин. Проте найголовніша функція печінки є захисна та жовчноутворювальна. Далі я розповім про зовнішню будову печінки. Печінка, вона має дві поверхні. Це, відповідно, передня поверхня або ж діафрагмальна поверхня, фація, діафрагматика. Ось ми бачимо на цьому малюнку. Та, відповідно, задня або нижня, або вісцеральна поверхня. Це фація вісцераліс. До діафрагмової поверхні печінки від діафрагми в сагітальній площині буде йти серпоподібна зв'язка лігаментум фастіформі, яка буде поділяти печінку на більшу праву частку печінки та меншу ліву частку печінки, відповідно. А в лобовій площині буде знаходитися листок кінцевої зв'язки лігаментум коронаріум. Також печінка, вона буде мати, відповідно, голе поле. Це ділянка, яка не буде, ця ділянка печінки, вона не вкрита очеревиною. Також в щілині венозної зв'язки. Ось тут от. Проходить венозна зв'язка, зв'язка Аренті. Це заросла венозна протока в людини. Також між листками вінцевої зв'язки буде проходити кругла зв'язка печінки, відповідно, яка утворилася внаслідок заростання пупкової вени, по якій вплода людини до печінки буде поступати артеріальна кров від плаценти. Відповідно. Також фінцева зв'язка, вона буде по боках, тобто справа мати лігаментум тригулярі декструм та лігаментум тригулярі сініструм. Далі, відповідно, вісцеральна поверхня печінки, вона буде мати втиснення до тих органів, до яких прилягає печінка. Так, ми бачимо, відповідно, ниркове втиснення, імпресію реналіс, імпресію супрареналіс, наднеркове втиснення, імпресію дооденаліс, 12-палокишкове втиснення, імпресію коліка, це ободово-кишкове втиснення. Також ми бачимо ось тут тубер оментайл, чипцевий горб, далі, відповідно, імпресіо гастрика, це шлункове втиснення та імпресіо ософагея. Відповідно, також печінка, вона буде містити всього три борозни, найголовніших, вони будуть утворювати букву N. Тут ми бачимо ліву борозну, відповідно, праву борозну та поперечну борозну. Ліва борозна, вона буде відділяти печінку, поділяти печінку на ліву частку та праву частку. Права борозна, вона буде поділяти печінку на... Вона буде утворювати ямку для жовчного міхура, і ось тут в ділянці повздовжньої поперечної борозни буде розташовуватися ворота печінки. Також спереду від воріт печінки між щілиною округлої зв'язки та ямкою жовчного міхура буде розташовуватися квадратна частка лобус квадратус, а позаду від воріт хвостата частка лобус каудатус, або ж її ще називають часткою спігеля. І саме ця частка, вона буде містити два відростки. Це є процесус папіляріс, сосочкоподібний відросток, та процесус каудатус, хвостатий відросток. Далі, відповідно, я вам розповім про частки, частини відділи та сегменти печінки. З урахуванням розподілу кровоносних судин та жовчних проток в печінці будуть виділяти всього дві частки, тобто праву та ліву, 5 відділів та 8 сегментів. Відповідно, ми бачимо ліву частину печінки, вона буде складатися з 3 відділів та 4 сегментів, та праву частину печінки складається з 2 відділів та 4 сегментів. Відділ дивізію – це ділянка печінкової тканини, яку буде кровопостачати гілка другого порядку печінкової артерії та гілка другого порядку печінкової вени, з якої буде виходити відділкова печінкова протока. Сегмент сегментом – це, відповідно, ділянка печінкової тканини, яку буде кровопостачати гілка третього порядку печінкової артерії та гілка третього порядку печінкової вени, з якої буде виходити відділкова печінкова протока. Розподіл сегментів, нумерація, вона буде, відповідно, йти за часовою стрілкою, за годинниковою стрілкою, відповідно, ось ми бачимо перший сегмент, оце ми беремо праву частину печінки.
вибачте, ліву. Сегмент перший, далі сегмент, відповідно, другий, далі сегмент третій і сегмент четвертий. Далі оця права частина печінки, тут вже буде сегментум anterius medius dextrum tuto, тобто він це п'ятий. Ось тут ми бачимо, що сегментум anterius lateralis dextrum це вже шостий, відповідно, сьомий сегмент і далі, відповідно, восьмий. Це була діафрагмальна поверхня, це, відповідно, вісцеральна. Внутрішня подоба печінки, печінка вкрита інтраперитонеальною сорочною оболонкою, окрім однієї ділянки голого поля. Безпосередньо покриває печінку сполучна тканина волокниста оболонка або ж капсула Глісона. В відростках навколо судинної волокнистої капсули проходять гілки воротної печінкової вени і власної печінкової артерії, а також жовчовивідні протоки. І вони утворюють каркас, в якому розміщені часточки печінки. Часточки печінки Lobulus lymphaticus – це структурно-функціональні одиниці печінки. Вони мають вигляд шестигранних призм діаметром 1-2 мм. Часточки печінки будуть відокремлені одна від одної тонким прошарком сполучної тканини. І в куту кожної часточки міститься міжчасточкова артерія, артерія інтерлобулярис, міжчасточкова вена, вена інтерлобулярис і жовчовивідна міжчасточкова протока. Ці три трубчасті структури утворюють печінкову тріаду або ж портальний тракт. Далі від міжчасточкових вен і артерій під прямим кутом будуть відходити навколочасточкові вени і артерії, які колоподібно оплітають часточку, а в місцях їхнього розгалудження утворюються м'язозамикачі, які регулюють приплив крові до часточки. Від навколочасточкових артерій і вен відходять артеріоли та венули, які відразу з'єднуються і утворюють синусоїдні капіляри. Синусоїдні капіляри йдуть від периферії до центральної вени, і по ним течіє змішана кров. Далі, вийшовши центральна вена, вийшовши з часточки, звивається і утворює збірні підчасточкові вени. І ці вени також проходять між часточками, але не супроводжують печінкові тріади. Сукупність синусоїдних капілярів називається чудесною венозною капілярною сіткою печінки. Через численні синусоїдні капіляри кров тече дуже повільно. Це сприяє обмінним процесам між кров'ю та печінковими клітинами гепатоцитами. Печінкова пластинка, її ще називають трабекула або ж палка. Вона складається з двох рядів прилеглих один до одного гепатоцитів, і між ними розташований жовчний капіляр. Його діаметр складає близько 0,5-1 мікрометр. Печінкові клітини з'єднані між собою щільними замикальними контактами, і тому в нормі жовч не може вийти за межі гепатоциту і проникнути в кров. Це відбувається лише при ушкодженні або загибелі печінкової клітини. Тому тоді жовч виходить в кров і розноситься до всіх тканин, і ці тканини забарвлюються в жовтий колір. Такий симптом називається жовчаницею. Це ми можемо спостерігати на малюнку, ми бачимо в порівнянні руку здорової людини та хворої на жовчаницю. Жовчні капіляри, вони починаються біля центральної вени, далі направляються до периферії часточки і переходять в холангіоли або канальці Герінга. Ці холангіоли впадають в жовчовивідні міжчасточкові проточки, і далі вони зливаються і утворюють право і ліво печінковий проток. Далі поговоримо про печінковий ацмус. Він на зрізі має форму ромба, і в його гострих кутах містяться центральні вени, а в тупих кутах портальний тракт. Портальна печінкова часточка, вона є частиною парахіми печінки і на поперечному перерізі має форму трикутника. На кожному куті розміщена центральна вена, а всередині цього трикутника портальний тракт. Кровопостачання печінки. Печінка є унікальним органом, тому що вона кровопостачається з двох джерел. Це артеріальне і венозне джерело. Артеріальна кров поступає до печінки по власній печінковій артерії, ця артерія відходить від черевного стовбура, а венозна кров поступає по ворітній печінковій вені. Ворітно-печінкову вену збирається кров від непарних органів черевної порожнини.
Далі в ділянці воріт печінки, власна печінкова артерія і воріт печінкова вена будуть розгалужуватися на праву і ліву гілки, які йдуть в відповідні частини і їх кров постачають. Права і ліва гілка розгалужуються на гілки другого порядку, ці гілки постачають відділи печінки. Також існують гілки третього порядку, вони кров постачають відповідні сегменти. Лімфатичні судини печінки, вони починають формуватися з лімфатичних капілярів у міжчасточковій сполучній тканині, у відростках навколо часточкової волокнистої капсули. Всередині печінкових часточок лімфатичні капіляри відсутні. Лімфатичні судини печінки, вони проходять вздовж власної печінкової артерії та ворітньої печінкової вени. Далі, відповідно, поговоримо про інервацію печінки. Вона буде здійснюватися автономною частиною периферійної нервової системи по парасимпатичних волокнах блокаючих нервів, передається команда на посилення секреторних функцій гепатоцитів та виділення жовчі, а по правому діафрагмовому нерву буде передаватися чутлива інформація від печінки, зокрема від її сирозної оболонки. По симпатичних післявузлових нервових волокнах передається команда на зменшення секреторної активності гепатоцитів та виділення жовчі. На зображенні ми бачимо мікроскопічну будову печінки. Тут можна побачити центральну вену, вона знаходиться всередині. Також пластинку гепатоцита, міжчасточкову жовчовивідну протоку, міжчасточкову вену та міжчасточкову артерію. Разом вони формують печінкову тріаду. Далі поговоримо про патології печінки. Виділяють такі три основні захворювання – це гепатози, гепатити та цирози. Розберемо кожен з них окремо. Гепатози – це група хвороб печінки, яка характеризується дистрофією та некрозом гепатоцитів. До них відносять білковий гепатоз, він морфологічно проявляється зернистою або гідропічною дистрофією гепатоцитів. Існує жировий гепатоз, він проявляється у вигляді жирової дистрофії. Також пігментні гепатози, вони характеризуються накопиченням центроплазми дистрофічно змінених гепатоцитів і внутрішньочасточкових капілярах білірубіну. Такий гепатоз може бути білковим та пігментним жировим. І токсична дистрофія печінки або ж прогресуючий масивний некроз печінки, він характеризується прогресуючим масивним некрозом. Гепатити – це запалення печінки, які характеризуються не тільки дистрофічними, але й некротичними змінами гепатоцитів, вони можуть бути первинними та вторинними, гострими та хронічними. Гострі гепатити за характером запальної реакції поділяють на альтернативні та екстрапудативні і продуктивні. Альтернативний або ж панхематозний гепатит, він характеризується переважанням спочинки дистрофічних і некротичних змін на фоні слабовиражених екстрапудативних явищ. Сирозний гепатит – це сирозне запалення печінки, геморагічний, також геморагічний гепатит, гнійний гепатит, хронічний. Сироза печінки – це розростання волокнистої сполучної тканини та деформація органу. Вони виникають внаслідок розвитку печінки дистрофічно-некротичних змін та проліферативного інтерстиційного запалення. Клінічно характеризуються наростаючою печінковою недостатністю. І за походженням вони можуть бути первинними та вторинними. На зображенні ми можемо побачити жировий гепатоз, а також вигляд печінки за нормальних умов, при хронічному гепатиті та при цирозі. А вікові особливості печінки. Печінка немовля відносно велика, вона займає приблизно половину черевної порожнини. Маса печінки в немовляти сягає 135-150 грам, це складає 4-5% маси тіла. У дорослої людини це 2-3%. І на відміну від дорослої людини, в немовляти ліва частка печінки велика і за розміром дорівнює правій частці. Інколи може бути більше за неї. Також існують різні варіації форм печінки. Це коли мала ліва частина печінки, язикоподібний відросток правої частини печінки, довгий вирожений. Плоска форма печінки або ж діафрагмальні борозни по всій поверхні печінки.
Далі, відповідно, я розкажу про цікаві факти про печінку, а саме це печінка має надзвичайну здатність до самовідновлення, що робить можливим операції по донорській пересадці печінки. За добу печінка виробляє близько 1 літра жовчі, таким чином будучи головною травною залозою організму. Також печінка служить сховищем вітамінів, вона буде накопичувати їх влітку і восени, а взимку і навесні при дефіциті їх буде витрачати. За одну хвилину через печінку буде проходити близько 1,5 літрів крові, а в добу близько 2000 літрів. Печінка бере участь в підтриманні температури нашого тіла в межах 37 градусів. Більшість захворювань печінки вони будуть супроводжуватися свербінням шкіри, а також зміною психічного стану людини. Печінка, вона, її можна вважати справжнім сховищем крові. При сильних кровотратах печінка починає стискатися і вичалювати з себе кров як губка. Так орган дозволяє організму заповнити втрачені запаси крові і поживних речовин. На цьому наша невелика доповідь про печінку завершена. Дякуємо за увагу.